8:45. Факти продовжують інформаційний ранок середи. Вітаю вас. Троє наших бійців поранені за минулу добу на фронті. Ворог гатив більше 30 разів. Наша Анастасія Федченко напередодні побувала на позиціях українських військових біля шахти Бутівка. Яка там ситуація? Зараз запитаємо. Настя, я вас вітаю. Розкажіть, яка ситуація на фронті? Доброго ранку, Настя. На жаль, троє наших армійців поранені. Ситуація на фронті залишається складною, але контрольованою українськими військовими. Біля Причепилівки, Кримського і Новотошківського на Луганському напрямку тривали бої з застосуванням мінометів. Окупанти гатили, зокрема, із мінометів калібру 120 мм. Також зброю використали і проти захисників опитного Новотроїцького на Донецькому напрямку. Не припиняються бойові дії поблизу Маріуполя. Кремлівські найманці атакують Лебединське і Широкине. Загалом за минулу добу бойовики 31 раз обстріляли наші позиції. Наші армійці знищили 2 окупантів, 4 поранили. Також напередодні українські військові збили черговий безпілотник російського виробництва «Орлан-10». Ми ж напередодні побували на шахті Бутівка. Це позиція близько до окупованого Донецька. Вона відкриває шлях до Авдіївки, міста, об яке поламали зуби бойовики. Шахта Бутівка чи не щодня у фронтових зведеннях. Окупанти використовують і стрілецьку зброю, зокрема, автомати і великокаліберні кулемети. Застосовують також гранатомети, гадять по захисниках копальні із мінометів. Десь о пів-сьомого, так от, до 10 часов були обстріли, от, а потім тишина була. Ну, зараз більш-менш утром була тишина, ну, зараз, вроді би, не стріляють. Ну, це буває по-разному, що можуть і зараз стріляти, і коли захочуть. Відстань від наших позицій до ворожих опорників тут становить усього кілька десятків метрів, тож ворога добре видно і чути. Армійці розповідають, окупанти часто кричать нецензурні слова, також нерідко влаштовують п'яні бійки. Оскільки ворог настільки близько, наші військові поводяться вкрай обережно. Не ходіть, желательно, на відкритих містах, от какая-то, наприклад. Ну і желательно не стояти в повний рост. І розслаблятися не можна. І наразі це вся інформація з передової на цю хвилину. Більше я розповім уже у наступних випусках. Настя? Я вам дякую. Це була Анастасія Федченко, наш кореспондент із передової.